А зараз ми переходимо до нашої солодкої гості. Солодка вона неспроста, тому що вона принесла до нас дуже багато баночок варення. Отож, сьогодні в гостях у нас Валерія Алексєєва, засновник проєкту «Фабрика варення». Вітаємо вас, дякуємо за те, що завітали нас зранку. Доброго дня. Отож, як бачимо, відразу ось така піраміда гарненька із маленьких таких баночок, скляночок, які наповнені. Я, звісно, не коштувала, але я вважаю, що дуже смачно, тому що вже на вигляд дуже смачно. А взагалі хотілося б запитати про фабрику варення, як давно вже існує? Проєкту на даний момент вже рік, 12 місяців. На даний момент вже продаємося у трьох містах України – це Київ, Одеса і Миколаїв. Тобто вже широкий навіть спектр. Так. Як взагалі виникла ідея створити такий проєкт «Фабрика варення»? Чому саме до варення ви прийшли з усіх таких кондитерських різноманіть? Коли ми подорожуємо, ми завжди з інших країн привозимо щось цікавеньке, того, чого немає в нас. І в Україні зараз мало того, чого можна повезти за кордон, чогось надзвичайного. Угу. От, тому мені захотілося створювати щось надзвичайне, що люди будуть вивозити з України, і, що тут буде щось таке надзвичайне. Тож неспроста ці баночки такі маленькі. Так, дійсно. Так. І навіть можна сказати, що і для внутрішнього туризму, тому що це візитівка вже і Миколаєва також, так? Скільки зароджувалося саме в Миколаєві. А я, наприклад, ваші соціальні мережі бачив, що куштують ваше варення і у Франції вже навіть. Так, наше було у Франції, в Німеччину, в Таїланд, наскільки знаю, возили. Ну, мені присилають інколи ті, хто купили, так, знімки, де воно побувало. Отож, як бачимо, широка вже географія. На сьогоднішній день скільки за кількістю є смаків? На даний момент вже розроблено більше 30 смаків. Це вже широкий каталог. Ми також бачимо, що ось ківі банан, полуничка є. У нас також горіхове варення є. Так, це дуже смачно з зеленого горіху. Але найбільш популярне це помідорне варення і нектарін з кавою. До речі, нектарін з кавою також, коли я підбирав фотознімки, які попросимо зараз вивести на екран наших режисерів, також мені впало в очі, тому що сам нектарін просто люблю, і ще й шоколад. Ось бачимо ці чарівні баночки. Так, у різних композиціях, і як бачимо, вони тут оголені, скажімо так, без таких кришечок паперових. Без паперових кришечок це маленькі, вони як пробники. Угу. Це на 100 мл, якщо ти хочеш скуштувати тільки для себе щось новеньке. Угу. Це дуже незвичайні смаки, може хтось боїться одразу купувати варення з помідорів. Тому є маленькі на 100 мл. Так. Як взагалі виник дизайн цих баночок? Тому що ми бачимо на одних гарні візерунки, на других надписи є, у кожного своя кольорова стрічечка, все так з душою зроблено. До кожного варення я підбираю окрему стрічечку, вона вже його індивідуальна. Взагалі дизайн можливий різний, коли хтось замовляє на подарунок, можна із тканини, можна з паперу, можна у коробочці гарні зробити. Коли це на подарунок, ми можемо підійти індивідуально і навіть розробити індивідуальну етикетку. Оце ж підхід Оце, що називається індивідуальний підхід до клієнта. А зараз у нас ось тут представлення, які взагалі смаки, ми, мабуть, зверху ось так і будемо дивитися. Перше у нас помідорове варення. Ось, помідор та симбірьом. А взагалі запитання таке, воно солодке? Все це солодке. У мене зараз навіть є з огірків, я його ще не принесла, бо на нього ще немає етикетки, воно ще не в продажу. Не стало на продаж. Так, ще не стало на продаж, але воно вже існує, вже польові випробування пройшло. Народу дуже подобалось. А мені хотілося б дізнатися польові випробування. Хто куштує і каже, це смачно або не смачно? Перші, на кому тренуюся, це родичі, друзі. А також на ярмарках, фестивалях. Хотілося б записатися у підослідний кролик і також куштувати, знімати пробу. Смаки, так. Тож, друзі, ми продовжуємо, не перестаємо дивуватися, тому що смаки, які тут представлені, це просто дещо. І дійсно нагадуємо для тих, хто ще не долучився до нашого прямого ефіру, у нас в гостях Валерія Алексєєва, людина-засновник фабрики варення, такого проєкту неординарного, який стартував у Миколаєві, вже зараз представлений у трьох містах України, і це візитівка, скажімо так, нашої області і візитівка України у світі. Ми розглядаємо, чи хотілося б сказати про ці смаки, наприклад, буряк, апельсин, лимон,
Перець. Найцікавіше з кульбабки. Ось, до речі, про кульбабку хотілося б сказати. Кульбаба та апельсин, саме цей смак представити, тому що саме він і привернув мою увагу в соціальній мережі, коли я, скажімо так, через соціальну мережу з вами познайомився. Тому що мені здавалося, як це можливо зробити з кульбаби щось смачне, коли просто можна там нюхати, дивитися. Настої, я знав, роблять з кульбаби. Не це що? Не тільки смачно, це дуже корисно. Коли взимку захворіє горло, то це дуже корисно. А ще ось хотілося б запитати, взагалі, якщо ми беремо, наприклад, там нас бере цитрус, так, горіх, смак зберігає, або ж, наприклад, помідори чи огірок, вони зберігають смак, чи він втрачається, а солодкий набуває? А вони всі не дуже солодкі, вони не притерні. Угу. А вони, це дуже різні, я беру, ну, надзвичайні поєднання, тому окремо помідор чи окремо огірок ви там не відчуєте. Угу. Це буде дуже цікаве поєднання всього. Я, чесно, навіть ошокований. Що називається такий випадок, коли немає навіть що сказати. Взагалі, рецептури і про рецептуру хотілося б дізнатися, тому що, наприклад, і чилі ми бачимо, перець є, і, наприклад, і різні... не поєднані поєднання, коли як ніколи не з'єднала буряк з цитрусами. Як взагалі народжується ідея поєднати, і чи бувають випадки, коли все ж таки не поєднуються між собою якісь фрукти? Ми дуже багато експериментуємо з різними продуктами, так, а вже ж іноді буває те, що не поєднуване, от те, що, ну, потрібно спробувати. Отож, усю рецептуру ви створюєте самі. Так. Сидите на кухні і говорите, а, візьму, ну я чого ананас. Чого не взяти це, так. Візьму ананас, сельдерей і зроблю вареничку. А, так, дійсно. А зараз на плані і що на випробовування, скажімо, окрім, скажімо, варення із огурців, що ще думаєте створити? Ну, окрім варення, є дуже цікавий напрямок, це гірчиця, але фруктова. Це просто для мене. Зі смородини, з персику, це дуже цікаве. Воно якось, воно гостреньке, але тим самим і солодке, і фруктове, ну це дуже цікавий смак. Я вважаю, що для гурманів. Так. Це... І до м'яса, до м'яса, до сирів, воно дуже гарно пасує. Я бачу, що ви обираєте такі нестандартні рішення. Якщо варення, то із солоних овочів, якщо гірчиця, то із фруктів. Дійсно, і ось, наприклад, я дивлюся, що різна різний вигляд їхній, так? Так, ось, є щось що у джемі, є щось шматочками, ну, є варення, а є джем. Ось я, коли повертаю, то можуть наші телеглядачі побачити, що тут цілі горіхи прямо, які просто у цьому сокові так плавають. Що, як ці горіхи робляться і з яких це горіхи? Ой, горіхове варення – це надзвичайно смачно, але робити його дуже довго. Воно робиться на протязі 2 тижнів. Тобто збираються зелені горіхи ще тоді, коли їх можна проколоти виделкою. І спочатку вони вимочуються, потім вариться до них сироп. Ну, дуже кропіткий такий процес. Тобто робиться щось подібне до чорносиву? Якщо я подивлюся на вигляд, воно як воно як картопля. Спочатку треба почистити від шкурочки, ага, а всередині є білий горішок, ще зелений, ще не сформована серцевина. Саме з цієї серцевинки ми робимо варення. Так. Хотілося б дізнатися термін зберігання такого варення, скільки воно може простояти, тому що ось у мене в бабусі завжди проблема. Взірвалися банки. Ні, вони не зриваються, а ми робимо обмежену кількість на даний момент. Воно зберігається на протязі року. Ну, більше року не... Та воно все не буде зберігатися більше року, воно таке смачне, що ви його з'їсти. Дай Боже, щоб воно збереглося на годинку. Дійсно, тому що якщо придбали, то все ж таки хочеться попустувати. Але чесно, ми під час якраз музичної паузи говорили про те, що це можна використовувати як шикарний для дизайну, так, кімнати, наприклад. Для дизайну кімнати – це унікальний подарунок. Це не тільки смачно, але це корисно і красиво. Так, дійсно. Взагалі, іще ось таке запитання, можливо, скільки вариться кожне варення? От, максимально ми дізналися, що горіх, так? Це треба... Так, ну, найдовше це готувати горіхове варення. А що найлегше приготувати і за часом? Найшвидше і за рецептурою. А в мене таких немає. А взагалі, скільки середній час приготування? Ну, взагалі, це варення, на відміну від джему, воно приварюється поступово, тобто...
десь 2 дні треба на виготовлення одного смаку. Це ж це кропітка праця, але вона так, того заслуговує. А могли б поділитися якимось секретом із нашими телеглядачами, розповісти в декількох словах, як можна приготувати якесь із цих варень? Я порадила б вам завжди експериментувати. Щось, ну, якщо хочеться створювати, не боятися створювати щось нове. Uh-huh. Ну, найлегше, і те, що люблять усі діти, це варення з ківі та банану. Uh-huh. Це 100% дитячий смак, який дуже всім подобається. І дорослим, і дітям. Дітям в першу чергу. Це берете в однаковій кількості банан і ківі, цукор та лимонний сік. Саме не лимонна кислота, а все натуральне йде. Тобто угу. саме лимонний сік. Без консервантів. А в яких так. пропорціях цукор і лимонний сік брати? На кіло готового продукту, тобто і ківі, і банана. Угу. Пів кіло банану, пів кіло ківі. І на це пів кіло цукру, оскільки банан він дуже солодкий. Угу. І лимонного соку скільки приблизно? І туди 2 лимони. Угу. Ну, соки з 2 лимонів вичавити, так? І після цього ми проварюємо це, так? На... Щоб воно закипіло. Потім відставили на ніч. Угу. І на наступний день також прокип'ятити, і можна буде закривати, або одразу їсти ложкою. Найголовніше це те, що можна одразу їсти, тому що таку смакоту одразу хочеться не шкодити з'їсти, ось сюди помістити і сказати, може, як смачно. Так, дійсно. Тож ми дякуємо нашій гості за те, що так, вона завітала до нас. За те, що завітали, презентували ось такі нашим телеглядачам, показали, що цікаво та неординарно, в світі ще багато. Що навіть звичне варення, яке, як ми думали, що це те, що роблять наші бабусі, ми зберігаємо у наших якихось коридорах, кладовках, але це гарно, це і декор, і дизайн, і смачно. І дійсно можна експериментувати навіть у цьому. І шукати незвичайне можна не лише в усьому світі, їздити десь туристом, а можна навіть в Миколаїві, в рідному місті. Отож, дякуємо вам. Ми нагадуємо, що у нас в гостях була Валерія Олексєєва, засновник проекту «Фабрика варення». Отож, дякуємо вам. Дякую. Сподіваюся, що до наступної зустрічі, оскільки з'являться нові смаки, і хотілося б їх також презентувати. Хочу презентувати огіркове варення, а також вашу фірму «Огірчиця». Так. Так.